Сьогодні отримала житло родина Гайдайчуків. Власник нової квартири Анатолій Гайдайчук розповідає, на нову оселю чекали 9 років. Цьогоріч восени планують перебратися в отримане помешкання. Наша сім'я забезпечена житлом, ми чекали цього, мріяли і дочекалися. У мене просто, як кажуть, немає слів, тому що да, дійсно ми чекали довго житло, у нас двоє дітей. Інтер'єр да, підшукували, вже думали, в яких кольорах приблизно зробимо, де дитяча, де спальня. Власниця нової квартири Дар'я Кутіна – переселенка з окупованої території сходу країни. Каже, до Хмельницьку переїхала разом із дітьми. Після переїзду з власного житла, з дому, прийшлося це покинути, то дуже чекала. Це з 14 року, я проживаю разом з дітьми, у мене двоє дітей. Це подія така в нашому сім'ї, то дуже приємна і довго очікувана. Сьогодні вручили 21 квартиру родинам рятувальникам, розповів начальник головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Едуард Братко. Із них більшість рядового та молодшого начальницького складу. Є учасники антитерористичних операцій, їх 4. Є 2 ветерана, пенсіонера. Ви бачили, є одна переселенка з Востоку. Ну і декілька, решта залишився. Залишившися це наші офіцери, капітани, майори, які проходять службу понад 15 і більше років, а хто й більше 20 років. На будівництво 21 квартири для рятувальників витратили 12 мільйонів 905 тисяч гривень з бюджету Державної служби надзвичайних ситуацій. На Хмельниччині понад 300 працівників обласного управління ДСНС перебуває на квартирному обліку, додає Едуард Братко. За останні 5 років вручено 100 квартир, сьогодні ми вручали 100-ту юбілейну квартиру. В Хмельницькій області перебуває 312 чоловік, в місті Хмельницькому 191. Я скажу, чому така велика кількість, тому що люди отримують службове житло, і вони ще продовжують знаходитись на черзі. Цього року рятувальники Хмельницького отримали новий пожежний автомобіль. Загалом за 4,5 роки придбали 10 одиниць техніки за гроші міського бюджету для оперативно-рятувального загону, розповідає міський голова Олександр Семчишин. Цього року в рамках співпраці за кошти міського бюджету було придбано цей класний пожежний автомобіль. Його вартість 3 мільйони 48 тисяч гривень. Кошти ми виділяли ще навесні. Ну і він же, власне, тепер може повноцінно працювати при ліквідації надзвичайних ситуацій в місті Хмельницькому. Окрім квартир для рятувальників, вогнеборці отримали також аварійно-рятувальне спорядження, потужну електростанцію, плаваючу мотопомпу, бензоріз, мобільну аварійну освітлювальну установку, світлова вежа, надсучасні водолази, хімічно-захисні та біологічні костюми, а також засоби індивідуального захисту. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.